Вітаю на каналі ТТБ. Традиційно обговорюємо питання, які зараз на часі. І сьогодні мова про електронні декларації. Гості нашої студії – це керівник проекту «Прозорість та доброчесність публічного сектору програми розвитку ООН в Україні» Іван Пресняков та заступник голови Національного агентства з питань запобігання корупції Руслан Радецький. Вітаю вас. Доброго дня. Отож, тема, яку зараз обговорюють, це зміни в декларуванні майна високопосадовців. І до жовтня наші чиновники повинні заповнити свої декларації вже в, скажімо, онлайн-режимі, в нових формах. Чому Україна взялася за зміну цієї системи? Дякую. В першу чергу, це вимоги Міжнародного валютного фонду і безвізовий режим. В другу чергу, це самі вимоги українського суспільства. Суспільство, яке вимагає подолати корупцію, яка поширилася серед державних чиновників. І виходячи з цих обставин, Верховна Рада України в 2014 році провела зміни до законодавства, змінила закон, прийняла закон про запобігання корупції, яким передбачено було створення Національного агентства з питань запобігання корупції. Це орган, який буде превентивним антикорупційним органом. Тобто він буде запобігати корупційним вчинкам державних чиновників. І не тільки державних чиновників, а й іншим посадовим особам. Я би додав, якщо можна, паперова форма декларації показала свою неефективність, тому, очевидно, треба було щось з цим робити. Тому що раніше, як ми всі пам'ятаємо, ну і зараз, поки ще паперові декларації є, нібито чиновники їх заповнюють, нібито щось показують, але якоїсь відповідальності за те, що там чи неправильні дані, чи вони аж надто сильно розходяться зі стилем життя, а чиновники не несуть. Очевидно, потрібні були докорінні зміни, і, власне, електронна система декларування, вона такі зміни і пропонує. Паперова декларація, крім того, була і не всім доступна. Що маємо з електронною, хто, де може її переглядати? Ну, ви правильно підкреслюєте, що паперова декларація, вона здавалася в відділі кадрів в того чи іншому органі, ніхто не здійснював перевірку. Сьогоднішнього дня, на сьогодні, з 15 серпня, буде діяти електронна декларація, де декларант буде подавати інформацію, нажимати на кнопку, і вона, ми будемо бачити вже в Києві, в НАЗК, всю інформацію по декларуванню. Також вона буде публічно відкрита, і через сайт Національного агентства можна будь-хто зайти з громадян, відкрити спеціальний відділ такий буде, де він заходить, відкриває його і вибирає те чи інше прізвище і буде бачити ту чи іншу декларацію. Так, тобто це буде повнотекстовий пошук, от ви набираєте Пресняков, якби я був чиновником, знаходиться декларація Преснякова, хочете набрати всі декларації тих, хто в Тернопільській області здав, ставите позначку Тернопільська область, вам видається всі декларації тернопільчан. То насправді система дуже дає гарні можливості пошуку. І, як пан Руслан правильно сказав, веб-сайт НАЗК, заходити на сайт єдиного реєстру, і все це можете всі побачити. І мою декларацію в тому числі, бо я також буду декларувати з 15 серпня. Маємо ще, крім того, таке питання, чи дійсно українці цікавляться деклараціями. ЗМІ цікавляться, так? Як щодо українців, чи очікуємо ми активності від них в цьому плані? Я думаю, тут пан Руслан додасть зараз більше про те, як викривачі вже працюють з НАЗК, тому що з того, що я чув, дуже цікавляться, особливо якщо йдеться про якийсь місцевий рівень і йдеться про те, що твій сусід є чиновником, якого ти підозрюєш, скажімо, там, в недоброчесності, в тому, що він живе не за зарплатою, таке інше. І викривачі вже, поки ще навіть немає декларації онлайн, вони вже починають ставити такі питання до НАЗК. Да, можу підкреслити, що самі державні службовці вже виконують вимоги законодавства, там, наприклад, повідомляють про зміну свого майнового стану. Щодо викривачів, це новий інститут, якого раніше не було, який раніше не був передбачений законом про засади та запобігання корупції. Я хотів би зупинитися, хто такі викривачі. Це будь-хто із громадян України, це засоби масової інформації, це громадяни, це навіть можуть бути ваші колеги по роботі, які можуть бачити, що той чи інший працівник живе не відповідно до своїх доходів. Він може повідомити національне агентство. І на сьогоднішній день, з червня місяця, я помітив таку тенденцію, що
До нас надходять повідомлення в письмовій формі і від самих державних органів, керівників, з проханням здійснити перевірку того чи іншого державного службовця. Наводжу кругом приклад, був остання така інформація про те, що відповідний державний чиновник, маючи заробітну плату, яка не дозволяє йому відпочивати за кордоном досить часто, натомість він відвідував ці закордонні відпочинки і просили здійснити перевірку. В даному випадку, коли електронна декларація запрацює, ми будемо по таким працівникам проводити перевірку. Повну перевірку, тобто ми будемо використовувати всі державні реєстри, які будуть у нас синхронізовані з нашим реєстром, і перевіряти. Якщо чиновник полетів за кордон, то ми будемо по реєстру прикордонної служби бачити, що скільки разів він туди полетів, і потім брати в них відповідно пояснення. Якщо буде виявлені дійсно адміністративні корупційні правопорушення, складати адміністративний протокол. Колись чиновники могли казати, що їдуть відпочивати за гроші десь на складені в банці вдома, так, грубо кажучи. Що ж тепер? Що вони декларують і чи контролюють всі їх доходи повністю? Ну, вони, в першу чергу, будуть декларувати заощадження в готівці. Це від 6900 гривень, в першу чергу. Це коштовні речі, ці нерухоме майно, подарунки, що раніше, звичайно, не було, від 6 тисяч. Також є сума від. Незавершені об'єкти будівництва, вони будуть декларувати. По-моєму, незавершені до того не було. Не було, так. Я зараз називаю те, що воно збільшило інформацію в електронній декларації. Важливо зазначити, також буде декларуватися майно, яке є в оренді, що раніше не було, в користуванні також буде декларуватися. І важливо зазначити, що члени сім'ї. І буде також раніше можна був декларант, міг би не подати декларацію, наприклад, дитина, яка повнолітня дитина, яка проживає разом, або батьків, які також проживають разом, або дружини, або особи, які не є одруженими, а спільно проживають, ведуть спільний побут. Тобто ці всі особи мають бути подавати декларацію. В тому випадку, якщо хтось із них відмовився, ми по декларанту суб'єкту декларування проводимо повну перевірку. Як по тій особі, так і по іншій. Так, я би тут підсумував, що всі ті дірки, які раніше в паперовій системі існували, ця готівка, та, яка в банці десь лежала, ці незавершені, недобудовані маєтки, де там, знаєте, дві цеглинки недобудованої, людина не реєструє роками, усі ці дірки, вони новою системою закриваються, і дійсно буде там багато складніше вивертати в бік. Дійсно, чиновник має задекларувати все від певних порогів, і НАЗК буде з року в рік отримувати нові декларації, відповідним чином контролювати, а як змінюється цей майновий стан. Тому якщо навіть в один рік вдалося щось не задекларувати, обійти систему, то ясно, що з року в рік довго брехати не вийде, розумієте. Та і на другий чи третій рік людина вже допустить помилку та й покаже щось, що не мало показатись, ну і таке інше. Навіть є в нас вже живий приклад, скажімо, викривачі в якості журналістів запитали одного народного депутата, за рахунок чого він живе в такому великому маєтку в місті Києві. Він сказав, я його орендую вартістю 5 тисяч гривень в місяць. Зрозуміло, що великі маєтки вартістю 5 тисяч гривень в місяць не можна орендувати. Тепер цьому народному депутату, мабуть, треба вже замислитися, яка ж вартість оренди. Чи то вже його власність, чи в оренді. І думаю, що він буде думати з 15 серпня, як зазначити даний об'єкт. Тепер всі будуть думати, як це робити, і це правильно. Ну, я хотів би підкреслити, що ця електронна декларація дає можливість чесним державним службовцям задекларувати всі свої доходи і показати, що у нас все-таки в суспільстві і в українській державній службі є чесні службовці, які чесно виконують свої обов'язки. Тобто вони доводять свою чесність, вірність українському народу і державі. Ну, або навіть ті самі бізнесмени, які приходять на службу і дійсно хочуть працювати на благо України, та вони приходять, вони можуть показати, що ось і активи, які в мене є, це те, що було до державної служби. Та, і потім, коли вони підуть з державної служби, вони так само можуть чесно сказати, ось що, з чим я пішов. Та, ні прибуло, ні відбуло, і це дійсно для чесних людей це інструмент поновлення довіри між владою та суспільством. А нечесні люди, як ви правильно кажете, будуть довго думати. І ми сподіваємося, що навіть, знаєте, не буде це доводитись до якихось судових вироків. Люди просто підуть з державної служби і буде очищення в найлегший спосіб. Та нечесні підуть, чесні залишаться.
Про відповідальність, яка чекає чиновників, які будуть пробувати хитрувати в цьому плані? Ну, відповідальність передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Це недостовірні відомості від 138 тисяч гривень. Тобто там буде дисциплінарна відповідальність. Від 138 тисяч до 345 там буде адміністративна відповідальність. І від 345 тисяч гривень там буде вже відповідальність кримінальна або позбавлення волі до 2 років. Так, тобто, бачите, є пороги певні, і вони дійсно великі, та досить великі. Тобто кримінальна відповідальність, позбавлення волі – це завідомо неправдиві відомості більш ніж 345 тисяч гривень. Але тут ми дуже хотіли би зауважити, йдеться не про помилки якісь і не про описки. Тобто ніхто не буде саджати за колоски, та як називають. Ніхто не буде саджати за помилки чи 20 гривень, які раптом десь там з'явилися. Йдеться про те, що людина збрехала, вона знала про те, що в неї ці гроші чи ці активи є, і вона їх спеціально не вказала. Коли НАЗК пересвідчиться, що є всі підстави так вважати, і це кримінальна відповідальність, матеріали будуть передані до НАБУ, до прокуратури, там, в свою чергу, це буде вивчено, доведено в склад злочину, що це дійсно був умисел, і тоді це вже кримінальна відповідальність. Тому що дуже часто цим маніпулюють, намагаються показати, що от тут придумали систему, коли людина 2 гривні десь неправильно вказала, і вже її будуть саджати. Ні, не так. Але варто підкреслити, що при помилці декларант має право, можливість один раз виправити свою декларацію протягом 7 днів. Тобто декларанти повинні пам'ятати, що якщо він зробив помилку і згадав про неї після того, як вже подав цю декларацію і минули ці всі строки, то, звичайно, НАЗК буде проводити аналіз щодо умислу цього, про те, що пан Іван говорив, виявити цей умисел, що він забув задекларувати маєток 400 квадратних метрів десь там в Тернопільському селі. Так, в який кожен день повертається та і живе. Ну, да. Очевидно, що не можна такі речі забути тут. Так. НАЗК буде контролювати цей процес. Скільки часу буде необхідно для того, щоб перевірити одну декларацію, припустимо, і подальший процес перевірки? Скільки людей, ресурсів, часу? Ну, в Національному агентстві створено департамент. Департамент по фінансовому контролю та моніторингу способу життя. Він складається із 56 чоловік. Наявності 5 відділів. Вони розподілені по регіонам. Це південний, північний, західний і східний регіон і центральний регіон. Будуть НАЗК, таке існує враження, що НАЗК буде всіх перевіряти. Всіх до єдиного. НАЗК буде перевіряти, звичайно, ми не можемо ресурсно всіх перевірити, тому що велика кількість державних службовців, а також інших осіб, яких потрібно перевірити, це і нотаріуси, це і аудитори, це особи, які працюють на публічній службі, які мають посадові керівні посади. Тобто великий об'єм осіб, яких необхідно буде перевіряти. Тому НАЗК більше буде приділяти увагу на перевірку декларацій народних депутатів, прокурорів, суддів. Тут буде, звісно, провірятися повністю ця перевірка, повна перевірка проводитись по даним особам і, звичайно, робитися висновки. Але тут важливо сказати, що, додам до пана Руслана, оскільки декларації всі публічні, то це знімає величезне навантаження з НАЗК, щоб знайти, власне, ту особу, яка щось робить неправомірно. Журналісти, громадські активісти, прості громадяни, вони так само будуть, ну, мати інструмент пошуку корупціонерів. І якщо вони таких корупціонерів знайдуть, є НАЗК, до якого можна звернутися, і вже по цих конкретних випадках НАЗК буде робити перевірку. Це означає, що їм не треба, як пан Руслав сказав, просіювати всіх, перевіряти всіх. Система буде набагато більш ефективною. Журналістське розслідування показало, що є законне збагачення, НАЗК перевірило. Чи громадський активіст перевірив там 100 декларацій в цьому регіоні, в Тернопільщині, виявив топ-посадовців, виявив, що там є 5 якихось неспівпадінь, вже з цими 5 буде працювати НАЗК. Тобто реагувати на запити. Так, публічність цих декларацій – це гарний механізм відсіву та ось величезного масиву, а від нього дійсно невеличкої маси тих, які треба перевіряти. Чи потрібно буде чиновникам якісь додаткові документи, які би підтверджували щось, що вони вже заповнили? І де їх брати?
Ну, звичайно, де їх брати? Відповідні служби, я розумію, але що це саме? Ну, звичайно, якщо декларант подав неповну декларацію, ми будемо їх викликати. Вони будуть надавати протягом 10 днів пояснення протягом цього строку. Звичайно, для того, щоб подати пояснення, щоб вони не були просливими словами, необхідні будуть документи. Наприклад, там, якщо був якийсь правочин здійснений, то він повинен принести, показати цей правочин, документ, який підтверджує здійснення цього правочину, вартість цього правочину. Тобто документи, підтверджуючи те чи інше майно, його придбання, коли придбав. Це потрібно було. Але це я хотів підкреслити, що це буде більше відбуватися в 2017 році, тому що ця декларація буде вона нульовою. Тобто декларант зацікавлений подати все своє майно, показати для того, щоб у 2017 році до нього вже не було питань. Так ми будемо порівнювати 16, за 15 рік і за 16 рік, в 17 році. І ця інформація, звичайно, ми будемо співставляти і бачити, де декларант подав правдиву інформацію, а де подав неправдиву. Якщо в нього протягом цього строку було придбано якесь майно, то він повинен нас повідомити, тому що закон передбачає про зміну майнового стану. Ну, але важливо зауважити, не йдеться про те, що НАЗК покладає обов'язок на людей бігати збирати довідки. Часто так само нас питають, а от як мені вказати вартість нерухомості, якщо її немає, що мені треба йти, робити оцінку? Ні-ні-ні. Нічого це не треба. Йдеться про те, що ті документи, які в принципі у людей є, ну всі люди зберігають договори на величезні суми. Та, це просто це має бути упорядковано, так. І суму треба виписати, напевно, з тих договорів, а не з пам'яті взяти. Угу. Можливо, варто буде піти в банк, якщо в ньому відкриті рахунки, і пересвідчитися, взяти довідку, що було в цьому банку на 31 грудня 2015 року, тому що закон каже, що декларувати треба саме на цю дату. Ну, таку річ варто зробити, тому що дійсно досить непросто буде з голови взяти цифру. А по решті речей йдеться про ті документи, які є, що їх, але їх треба упорядкувати. Знаєте, часто буває, що спадщину люди нібито вже мають отримати, але вони все ще не зареєстрували право власності на нерухомість, чи якісь ось такі інші договорні відносини. Ну, мої батьки те саме, та ось у них є нерухомість, але там вже 5 чи 10 років я їх прошу піти та зареєструвати право власності, а вони все ніяк. Ну, розумієте, ось такі речі треба привести справи до ладу, в принципі, ну, але це в принципі, треба людям робити. І ясно, що це буде стимулювати чиновників. Це буде дисциплінувати так, чиновників. Так вчиняти. Але загалом жодних інших якихось надмірних таких обов'язків. Чи важко буде перейти чиновникам від паперових декларацій, до яких вони звикли, до нових? І скільки часу їм треба для того, щоб хоча б якось ознайомитися і заповнити? Ну, завдяки в програмі розвитку ООН ними була розроблена саме ця форма декларації електронна, і за що я вам дуже дякую, вони нам допомогли. Крім того, що там є пункти, де декларант повинен зазначати цю інформацію, перед кожним пунктом буде пояснення, інструкція, як заповнити, як увійти, яку інформацію подати. Більше того, там є пункти, де якщо декларант не заповнить цей пункт, то він не може перейти в інший пункт. Та. Ну, крім того, є вже зараз тренажер декларанта, так званий, не можна не чекати 15 серпня, можна зайти на сайт trydeclaration.org.ua, і там є фактично та система, як вона буде виглядати, коли вона запуститься. Вже туди можна заходити, дивитися, як це виглядає. І ми не думаємо, що це займе аж так багато часу. Ясно, що перехід від паперу до онлайн, ну, потребує певних не те, щоб навичок. Ну, це буде цікаво людям, та це треба вивчити систему 20-30 хвилин. Але є багато рис цієї електронної системи, які роблять набагато легше за паперову. Наприклад, ми зробили так, що один раз подавши декларацію, скажімо, зараз люди подадуть декларацію за 15 рік, кожен наступному році їм не треба переписувати, перенабирати всі ці дані, вони можуть взяти подану раніше декларацію і використати її як чернетку для нової. Це значить, що вся інформація про членів родини, про адреси, про нерухомість, яка є, яка не змінилася, це вже все декларація збережено. Наступного року треба буде буквально поміняти там інформацію в одному-двох розділах. Це є надзвичайно зручно. Це значить, що кожна наступна декларація буде реально займати там 10-15 хвилин, якщо всі документи в тебе вже зібрані. Про часові рамки, які є у наших чиновників? 60 днів. 60 днів з моменту запуску електронної системи декларування. Єдиний реєстр, да. А кожного наступного року, як завжди, кампанія декларування розпочинається з 1 січня, закінчується 1 квітня.
Тобто в цей період трьох місяців можна подавати декларацію будь-який час. Ви перебуваєте на Тернопільщині, вже зустрічалися з нашими чиновниками. Як вони сприймають цю систему, чи не бояться, і які відгуки чули безпосередньо від наших місцевих? Ви знаєте, насправді в Тернополі ставлення було дуже доброзичливим, я вам чесно скажу. Ми аж не очікували. Були різні регіони, були різні сприйняття. Ясно, що багато є питань, ясно, що нове, цікаве викликає ось якесь занепокоєння, багато питань, і люди ще не бачили систему, тому ясно, що як тільки вони її побачать, багато цих питань зніметься. Але насправді було досить доброзичливе ставлення, люди розуміють, навіщо ця система потрібна, люди розуміють, що боротьба з корупцією дійсно має відбуватися, що це гарний антикорупційний інструмент, і мені здалося, що досить позитивне було сприйняття. Так, було позитивне, і хотів би подякувати пане голові державної обласної державної адміністрації Степану Барні, так, тому що він нам допоміг організувати, забезпечити участь. Зала сьогодні досить велика була зала, це зала була університету медичного, і вона була повністю ще заповнена державними службовцями, суддями, прокурорами. І навіть прийшли, можу підкреслити, що раніше такого не було, військовий комісаріат прийшов. Працівники військового комісаріату, це було вперше. Тобто видно, що працівники державної служби цікавляться електронним декларуванням. З якою інформацією сьогодні довелося їх знайомити? Чи починати все спочатку, чи вони вже підчитали? Очевидно, підчитують. Реєстр є, певні матеріали є, форма декларації вже прийнята. Тому аудиторія була підготовлена по-різному. Були люди, які вперше це побачили, але був ряд таких дуже фахових, детальних питань. Видно, що люди не ознайомилися, виписали, що їй не зрозуміло, і у нас така була дуже продуктивна дискусія. Чи чули ви негативи в сторону електронної декларації? Сьогодні прямих негативів в сторону електронної декларації ми не чули. От і це радує те, що є регіони, де дійсно люди абсолютно нормально сприймають той факт, що так, з'являються нові, більш довершені системи фінансового контролю. І всі розуміють, що це спрямовано не персонально для того, щоб ускладнити життя рядовим чиновникам. Навпаки, рядовий чиновник дуже швидко і просто це заповнить. Всі розуміють, що ця система декларації сфокусована якраз на ось ті відсотки людей, які недоброчесно живуть, і їм це буде складно заповнювати. І тут би я сказав, що Тернопіль нас приємно вразив ось цим розумінням. Дякую. Приємно. І хотів би підкреслити, що сама електронна декларація, вона є еволюційним кроком для українського суспільства. Не тільки для чиновників державних служб, а в загальному плані для українського суспільства, розвитку українського суспільства, відповідальності українського суспільства один перед одним. Тому що ми часто чуємо, що державну службовість там пов'язують всіх корупціонерів. Ми знаємо чудово, не всі державні службовці є корупціонери. І це необхідно також вичищати в суспільстві, що є державні службовці, які готові працювати на державу, на український народ. Електронні декларації – це вже запозичено, так? Які є хороші практики за кордоном? Є практика в Румунії, Словенії. За сприянням, до речі, ми будемо європейській місії будемо відвідувати незабаром ці країни. В Румунії є така практика, але по паперовому вигляді. Є країни, які ще переходять в електронну систему. І тут нам радісно, що Україна змогла, прийнявши новий закон, зразу почати будувати, знаєте, кращу та еволюційну систему наступного покоління, не дуже довго переходячи з паперу в цифру. Насправді, це глобальний тренд. Ми йдемо до відкритості, ми йдемо до того, що дані, які є у володінні держави, стають публічними, та що з цими даними громадяни можуть робити, що хочуть. Вони їх можуть отримувати 24 години на добу, кожен день, самі аналізувати, тримати владу під контролем, тримати чиновників під контролем. Це є глобальний тренд, і дуже втішно, що якщо і коли система ця запускається, то ми стаємо фактично на передовій цього тренду. Сполучених Штатах Америки чудово. Так, насправді продуктована ця. Досвіду багато, досвід різний. І багато країн дійсно ось запровадження цієї кримінальної відповідальності за неправдиві відомості в деклараціях, це для багатьох країн потужний інструмент вичищання державної служби від корупції. Тому що
розумієте, довести, скажімо, отримання хабара дуже важко. Не просто. Та, це є злочин, який, от, якщо ти не схопив на хабарі, то потім довести це нелегко. Але введення неправдивих даних в декларацію, що є фактично наслідком та отримання хабара, це вже є річ, яку набагато легше доводити, яка є інструментом дійсно очищення державної служби. І скільки часу нам знадобиться для того, щоб система дійсно показала, що ми почали позбавлятися від корупції? Ну, можна бути оптимістами, можна бути реалістами. Ясно, що це не панацея, і там 13 жовтня ми не прокинемося в іншій країні, чи 15 серпня. Ми переконані, що треба дивитися от на середньострокову перспективу, треба систему запустити, треба укомплектувати НАЗК, треба дати їм штат, треба дати їм навички, цей штат має навчитися. Треба, щоб громадянське суспільство повірило, що це дійсно ефективний інструмент і почало ним користуватись. Тому я би казав, що реалістичніше бачити гарні результати там за 3-4 роки, наприклад. Але ми були в Генеральній прокуратурі, пан Луценко має іншу думку, він нам доводив публічно, що може бути результат вже наприкінці цього року у вигляді там кількох гучних кримінальних справ. Ну, якщо Юрій Віталійович каже, то чому нам не повірити? Треба підказати, що Юрій Віталійович свої ж також декларації про прокурором завів. І вони будуть подавати десь протягом місяця, вони повинні самі свої подати декларації і у них провести в стадії моніторингу способу життя самих прокурорів. Ну, але бажання генерального прокурора вже побачити результативні справи наприкінці року тільки можна вітати. Головне, щоб і в нас всіх було таке бажання, правда, в усіх українців. Я би хотів ще підкреслити. На початку я говорив про те, що ми будемо здійснювати перевірку декларації, декларант буде подавати за 15 рік. І це по строкам, коли буде якийсь результат. Ми будемо перевіряти за 15 рік, але порівнювати цю інформацію ми будемо вже швидше в 16 рік, тобто в 17-му році. І це цей проміжок часу, на який потрібно сподіватися, що буде ефективна робота. Чому? Тому що ми всі звикли, що якщо державний орган створений, вимагають зразу якісь результати. Але процедура вимагає поступової роботи, яка поступово надасть той чи інший результат. Ми сподіваємося, що цей результат буде позитивний, тому що досить велика проведена робота як самим Національним агентством з питань запобігання корупції, так і програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Велика, тяжка робота проведена. Разом ми відпрацьовані, як сама форма відпрацьована, так і нормативно-правові акти відпрацьовані для того, щоб Національне агентство з запобігання корупції, зокрема Департамент фінансового контролю та моніторного способу життя, за яке я відповідаю, роботу відповідаю, ефективно розпочав свою роботу. З 15 серпня і щорічно. Рік. Добре, я вам дякую за те, що ми з вами обговорили дійсно таку актуальну тему. Будемо сподіватися на краще. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із керівником проекту «Прозорість та доброчесність публічного сектору програми розвитку ООН в Україні» Іваном Пресняковим та заступником голови Національного агентства з питань запобігання корупції Русланом Радецьким. Дякую, що були з нами. Дякую гостям студії. Дякую. Побачимося вже скоро для обговорення наступних питань, які на часі.